Віднайти корені, що тримають. Зараз ми відчуваємо важливість цієї місії, як ніколи. Хтось повертається до української мови в колись зросійщених регіонах. Хтось занурюється у вивчення української культури. А хтось досліджує власний родовід. Як це зробити правильно, розповідає експерт із вивчення генеалогії у нашому наступному сюжеті. Це намагання розуміння історії себе, формування своєї ідентичності, вивчення свого роду і вивчення своєї країни, по суті. Генеалогія – популярне хобі в багатьох країнах світу. Це як детектив з кількома сюжетами, стверджує генеалог Ігор Розкладай. Дізнатися про історію своєї родини йому захотілося ще у школі, коли мама намалювала перше родинне дерево. На ньому було лише три покоління – на рівні прабабусь та прадідусів і дві лінії за регіонами. Наступна серйозна спроба віднайти своє коріння відбулась 2007-го. Якраз тоді, пам'ятаю, подав перші запити в архіві. Власне, були перші несподівані відповіді з архівів. Коли ми, наприклад, дізналися, що дати, які ми знали, вони були неправильні. Тобто ми, умовно, знали, що про бабусю вона десь там в кінці грудня, а виявилося, що в мене з нею два дні різниці, дні народження. Все на все. Ігор дослідив вже 10 колін родинного дерева. Так його давній знайомий виявився восьмиюрідним дядьком, а потенційних родичів вдалося відшукати у Польщі, США та Франції. Його родове коріння сягає 1710 року. Серед пращурів є репресовані і розстріляні радянською владою. В ті часи генеалогія була небезпечним явищем. Ти мав бути бідний, нищий, крестьянська робоча сім'я. Да? Відповідно, не дай Бог у тебе духовенство, не дай Бог чи шлях, то теж плоха наслідственність називалася. Тобто, тому в радянський час це все дуже сильно применшувалось, приховувалось. Деякі справи навіть читати страшно, продовжує Ігор, адже розумієш, наскільки з одного боку сильними були предки, а з іншого, які жахливі речі вони пережили. Ти бачиш оці історичні процеси, які показують, що якою не має бути державна політика, да? Як має розвиватися бізнес, чому Росія має бути знищена зрештою. Тому що ми розуміємо, що оце все, оце, що на столі, це в тому числі привіт від Росії. 2013 року генеалог разом із колегою заснував дві спільноти. Одна надає доступ до архівів, на іншій, UA Genealogy, є цілий розділ посібників, котрі пояснюють, як починати пошуки свого коріння і куди звертатися. Це такий собі майданчик між шукачами та фахівцями. Радана Кузьменко – одна з тих, кому спільнота допомогла знайти своїх родичів. В мене вже 4 гілки до 12-го покоління відкриті. Хоча була впевнена, що нічого я не знайду, тому що в мене по основним церквам були пожежі. І самі церкви згоріли. Виявилося, що велика частина по батьковій лінії зберігається в Центральному державному історичному архіві міста Києва. І вона вже навіть оцифрована. І вона вже навіть в мережі. І я завдяки цьому почала онлайн досліджувати свій родин. Українці під час повномасштабної війни почали більше цікавитися генеалогією. До Державного історичного архіву лише за 9 місяців цього року звернулись понад 2000 користувачів. Тут зберігаються документи колишньої Київської губернії, починаючи від 14 століття і до 1920 року. Це сучасні Київська область, частина Житомирської, Вінницької, Черкаської і Чернігівської областей. Насамперед, генеалогічна інформація міститься у релігійних документах православних церков, греко-католицьких деканатів і синагог. У метричних книгах є записи про народження людей, про шлюб та про смерть. Крім цього, важлива інформація є у судових, нотаріальних і майнових документах. В нашому архіві зберігається величезна кількість генеалогічних документів. Одним із найпоширеніших і найвподобаніших серед дослідників фондів є фонд 127 Київської духовної консисторії, який налічує понад 160 тисяч одиниць зберігання і сотні мільйонів архівних документів. Серед них багато метричних записів про відомих українців, зокрема і про народження Тараса Шевченка.
Тут зберігається найдавніша метрична книга, яка стосується київського воєводства, датована 1706 роком. Велика війна вкотре довела, що зберігати унікальну інформацію на паперових носіях ненадійно. Тому що місяця в історичному архіві роблять майже 250 тисяч цифрових копій. Більшість з них уже доступні на електронних ресурсах архіву та його партнерів, зокрема Family Search. Де не тільки зберігаються мільйони цифрових копій, зроблені них тут, в нашому архіві, але й проведена по них індексація. Тобто люди, навіть не маючи необхідних даних для пошуку, можуть знайти по якихось фрагментах, там, по прізвищу, по імені, по рокові інформацію про своїх рідних. Якщо ви теж вирішили провести генеалогічне дослідження, почніть із власного родинного архіву, поспілкуйтеся зі старенькими, вочевидь, у них є для вас багато цікавої інформації. Повірте, це буде захоплююча історія багатьох поколінь, яка вас точно не залишить байдужими. Варто знати, хто ми такі та ким були наші предки.